Команда нашого краю в Чернігівській області представлена господарниками, людьми, які вміють створювати та розвивати. Швейне виробництво, ми шиємо і продаємо спецодяг, спецзуття та засоби захисту. Також у мене є невеличке фермерське господарство. Сергій Ременець, кандидат у депутати Чернігівської обласної ради, знає, як із депресивних сіл і селищ зробити перспективні громади. Гроші в наших людей на селі лежать під ногами. І моя задача як обласного депутата – показати їм, де їх можна брати, а куди їх витрачати, вони вже вирішать самі. Підприємництво, виробництво – це нові робочі місця та податки на розвиток інфраструктури. Наразі сам Сергій Ременець розглядає можливість перенесення свого виробництва з Чернігова. У мене є план перенести своє підприємство в Іванівську ОТГ. В мене працює 160 людей. Всі податки, які сплачує моє підприємство, буде йти в Іванівську ОТГ. Важливий аспект розвитку – це контроль за використанням майна громади. Треба провести інвентаризацію всіх земель і лісів, які належать громадам. Друге – провести інвентаризацію майна, яке належить громаді. Підняти всі договори, подивитися, хто за них платить, хто не платить, скільки платить. Це дасть можливість наповнювати бюджет громад. Сергій Ременець планує залучити грантові кошти від держави та з-за кордону. Розглядається можливість реконструкції водогонів. Майже у всіх населених пунктів є проблема в відсутності питної води. Є грант ДФРР, а також є БРР на прокладення водогонів. Наразі проект на 17 мільйонів гривень із навчання та забезпечення обладнанням працівників Іванівської громади, які ініціювала команда Сергія Ременця «За крок до перемоги». Вибираючи господарників і професіоналів, сьогодні ми вибираємо нове життя для нас.